14 липня начальник відділу житлово-комунального господарства Віталій Харченко у міськвиконкомі звітував про результати роботи очолюваного ним відділу у минулому році. У 2016-му на поточний ремонт доріг з міського бюджету виділено було 3 мільйони 100 тисяч гривень. За ці кошти виконано ремонт дорожнього покриття на 35 вулицях та площах міста. Також минулого року в Умані зроблено майже 40 тисяч квадратних метрів капітального ремонту міських доріг та близько 2 тисяч квадратних метрів тротуарів. З державного бюджету на капітальний ремонт доріг у 2016 році виділено 15 мільйонів гривень. Враховуючи ту ситуацію, що кошти надійшли пізно, а саме в жовтні-листопаді було виконано робіт на 11 мільйонів 170 тисяч гривень. Це дало можливість капітально відремонтувати 28 тисяч метрів квадратних дорожнього покриття. А саме було відремонтовано повністю вулицю Волонтерів, Комановського, Лєрматова, Північну, Південну, Стуса, провулок Залізняка та ділянки вулиць Кремлюка, Михайлівську, Одеську, Васильківську, Чернишевського, Юмашева, Благовісну. За кошти міського бюджету було виконано теж значну роботу. Було на ці цілі витрачено 5 мільйонів 856 тисяч гривень, капітально відремонтовано 9 тисяч 890 метрів квадратних дорожнього покриття та майже 2 тисячі метрів квадратних тротуарів з використанням фем-плитки. Саме було відремонтовано ділянку по вулиці Незалежності, повністю було зроблено капітальний ремонт вулиці Козацькій, в тому числі тротуар, ділянку по вулиці Вишивані, ремонт тротуарів та зливової каналізації на вулиці Успенській. Також проводяться роботи забезпечення безпеки дорожнього руху на наших вулицях. В минулому році була внесена дорожню розмітку на 199 тисяч гривень і встановлено знаків на 100 тисяч гривень, це більше 130 дорожніх знаків. У 2016-му були продовжені роботи з капітального ремонту житлового фонду міста. У 63 під'їздах житлових будинків проведено капітальний ремонт, а точніше заміну дверних та віконних блоків. Це здійснено відповідно до переліку заходів програми енергозбереження та енергоефективності міста Умань на 2016-2020 роки і затверджено рішенням міської ради. Було замінено 1257 вікон та 46 дверей. Загальна вартість робіт склала 5 мільйонів 42 тисячі, з яких 800 тисяч – це кошти обласного бюджету, а 4 мільйони 242 тисячі – кошти місцевого бюджету. Також займалися капітальним ремонтом пасажирських ліфтів. Загалом за 2016 рік було відремонтовано 24 ліфта. Це капітальний ремонт ліфтів. Загальна вартість – 888 тисяч гривень. Було відремонтовано капітальним ремонтом одну покрівлю, шатрову, там був проблемний будинок. Зараз ця покрівля відремонтована. Це будинок по вулиці Комарова, 6. Площа ремонту 495 метрів квадратних. Вартість 247 тисяч. В місті ведуться роботи з регулювання чисельності безпритульних тварин, а саме унеможливлення розмноження тварин шляхом хірургічного втручання, тобто біостерилізації. Відділом у 2016 році було зроблено проєктну кошторисну документацію на будівництво та облаштування притулку для утримання безпритульних тварин. І міський бюджет виділив на ці цілі 249 тисяч. Загалом ці роботи замовником робіт є департамент капітального будівництва Черкаської облдержадміністрації. На сьогодні там виконано на відсотків 65-70 цих всіх робіт. Обласна рада недавно проголосувала за 1,5 мільйона ще на ці роботи. І маємо надію, що в цьому році департамент це все-таки збудує повністю цей притулок. Потім ми передамо, візьмемо комунальну власність і будемо далі вже отримувати там чи власними коштами, чи може за допомогою спонсорів, що дасть змогу вирішити проблему безпритульних тварин у місті. Хочу уточнити, що є перемовини веду із спонсором, які дійсно виявили бажання допомагати в утриманні даного притулку. Так що це не все навантаження, а ляже наш місцевий бюджет. Також у 2016-му продовжено роботу з благоустрою міських кладовищ. Підсипано дороги на кладовищі від розвивого матеріалу Софіївська Слобідка. Розширена головна дорога на кладовищі Сухий Яр, облаштовано в'їзди на кладовище. Також до комунальних днів за рахунок місцевого бюджету було збудовано 4 таблички на кладовищах Олександрівка, Сухий Яр, Софіївська Слобідка та Нова Умань. І виконано роботи з огородження кладовища Нова Умань. Дана вартість робіт по всіх цих кладовищах складає 999 тисяч гривень. Кошти були виключно місцевого бюджету. За словами начальника відділу житлово-комунального господарства Віталія Харченка, в минулому році за кошти міського та обласного бюджетів придбано і встановлено 6 павільйонів автобусних зупинок та 42 дитячих майданчика, які встановлені на прибудинкових територіях житлових будинків. Значна увага також приділяється утриманню об'єктів благоустрою міста, а саме проводяться роботи з обрізки крон дерев зрошових міста,
Вже на протязі 2 років ми висаджуємо для плетіни газонах більше 111 квітів, які у нас по вулиці Європейській, Незалежності. В місті в штатному режимі працюють світлофорні наші об'єкти. Ремонтується та утримується в належному вигляді мережі вуличного освітлення. Також за кошти міського бюджету минулого року здійснилися роботи з ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Загалом за 2016 рік вивезено 1334 метри кубічних сміття. А загалом у минулому році надання послуг щодо облуштування території з міського бюджету було використано 5 мільйонів 401 тисячу гривень. За минулий рік відділом видано 200 дозволів на роботи, пов'язані з порушенням об'єкту вивозу міста. Проводилася значна робота по наданню консультацій зі створення об'єднання співвласників обладнаних будинків ОСББ. Було створено 47 об'єднань, які на себе вже взяли утримання будинків. Займалися приватизацією державного житлового фонду, що перебував в комунальній власності. У 2016 році в місті працювала інспекція з благоустрою. Працівниками інспекції було складено 196 адміністративних протоколів. Сума відшкодувань за ними становить 115,9 тисяч гривень. Складено 254 приписи на усунення порушень правил благоустрою загальноміської програми благоустрою міста Умань та 37 актів на демонтаж незаконно встановлених тимчасових споруд.